Кто-то нам судьбу предскажет, кто-то завтра сокол мой на моей разряжет, узел стянутый тобой. Народжена в 1916-му, бабуся в доброму настрої та гуморі. Із посмішкою каже, мені лише 100. За плечима Марія Петрівни Бакуліної півстоліття стажу у колгоспі та один клас школи. Вона рано стала вдовою, а 4 роки тому осліпла. Втім, на життя не нарікає. Спрашувала, де хто, і радувалась дітями. Ну, радувалась сонцю. Все життя моє. Родина Марії Петрівни – дві доньки, четверо онуків та троє правнуків. Її діти розміняли 8 десяток, але тішаться з того. Ми вже по 80 років, а ми ще чувствуємо себе дітьми. У нас мама, ми ще в защиті. Вона нас наставляє. У нас є такий корінь, який нас тримає. Це знамя полка, которое нельзя потерять, потому что полк расформировывает, поэтому нам нужно, чтобы бабушка чем подольше была здорова и жива. Відзначити ювілей бабусі зібралась вся родина. Не залишили його поза увагу і представники влади та депутати округу. Все як годиться, торт, квіти та... 5 000 гривень. Цього року, окрім Марії Петрівни, 100 років відзначатимуть іще 9 ревіничан. Усі вони отримують пожиттєву пенсію від мерії. Головний висновок, коли ми буваємо, говорить про те, що як ви виховуєте своїх дітей, така у вас буде старість. От Марія Петрівна, прекрасні діти, прекрасні онуки. І я хотів би всім побажати, щоб вони мали таких дітей і онуків, яких має Марія Петрівна. Вона пережила 2 світові війни та 2 голодомори, але не втратила жаги до життя і оптимізму. Нині радить українцям триматися разом і вірити у перемогу. Мир, любов, щоб всім було здоров'я, людям хороше. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».